Шановні колеги, безумовно важливо, коли у Китаї на саміті G20 світові лідери із агресором Путіном обговорюють питання України. Але в мене питання, чому там нема представника України? Чи не є це принизливим, коли долю України вирішують без представника України? Це мені нагадує історію, коли в 30-х роках Бенеша, навіть чехословацького президента, на переговори не пустили, де Гітлер із Чемберленом вирішували долю Чехословакії, в підсумку її розчленували. Шановний президент Порошенко, мав би наполягати на участі цих переговорах, і коли мені розказують, що Україна не є членом G20, Казахстан теж не є членом G20, але присутній президент Назарбаєв на цих переговорах і лідери цих багато інших країн. Хватить демонструвати всьому світу свою меншу вартість. Олег Валерійович, ми зараз проводимо порядок денний. І має право за Україну вирішувати її. І, на жаль, і Конституцію. Далеко не всі голови комітетів виступили.